Обмінні пункти в Україні можуть закрити, а купити-продати валюту можна буде винятково у банках. Із такою ініціативою виступили кілька відомих економістів. Кажуть, обмінники важко контролювати і вони часто спекулюють на курсах. В першу чергу це вигідно банківській системі, тобто ці операції будуть більше під контролем. Тому їм вигідно, чим більше буде оборот валютообмінних операцій в комерційних банках, тим більше будуть доходи від різниці між куплею і продажею. Щоправда, якщо обмінники справді закриють, на вулиці можуть повернутися міняйли, тіньовики, а ще буде незручно туристам. Отміняться, да, обмінні пункти там на южному берегу Криму. Приїдуть іноземні туристи і будуть бігати по комерційним банкам, створювати очереди, і потім скажуть, да я не поїду більше в Крим ніколи. А ось клієнти обмінних пунктів переконані, такі установи потрібні. Банки, приміром, не працюють у вихідні, а тут завжди можна провести потрібні операції. Это намного быстрее, там человек идет мимо или едет мимо на машине, может зайти и быстро это сделать без 25 бумажек. Плюс я считаю, что в обменных пунктах еще и дополнительно экономят бумагу. Мне как человеку, которому не безразлична окружающая среда, то мне это важно. Тим часом самі робітники обмінників заповняють, працюють цілком легально і жодних нарікань на їхню діяльність немає. У меня сегодня за день было две проверки, поэтому я не знаю, как насчет нести. Жичаспек еще раз контролирую. У НБУ офіційно таку інформацію не коментують, але телефоном у прес-службі запевнили, поки що закривати обмінні пункти регулятор точно не збирається. Христина Гавриш, Василь Дентін, новини UBR.